Por favor, gracias, profesor. Але мені повезло одно. Зніг паде, паде сонце. Просто, знаєте, машина, що зійшла, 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 що поїхав в Несло, ти їдеш, впираєшся в наш країн. Знаєш, як там? І хто тут зараз їде, і що з того? Вкладає в руках. Daleko w stołu. Dobra.
Slip J. Go. Ну, это фанья. Другой раз.